по вулицях на велосипедах катаються. Катаються! Тому вже не просто дітки, а водії, на яких лежить величезна відповідальність. Я думаю, запам'ятовую. Пішоходи, пасажири, водії – це не наші громадяни. Здравствуйте, шановні громадяни! Сподіваюся, ви нас пізнали. Я Малюк. А я Карцов. Сьогодні в мене вихідний, і вчора також був такий, ніде і завтра не піду, бо я.